Монотонна доповідь керівника проблемного підприємства і абстрактна оцінка від мера, дитяче виховання деснянців та меч покарання над головою Сахневича. Про все це говорили на черговій ранковій нараді у Чернігівській міськраді. З самого початку звітував керівник фірми «Майя Сілтумс». Ця фірма обслуговує близько 100 багатоповерхівок на Шерстянці і Подусівці. Слід зазначити, що у 2018 році заплановано виконати робіт на загальну суму 2 мільйона 632 тисячі гривень. Діючий тариф передбачає 2 мільйона 214 тисяч 854 гривні. Утім, роботою цієї фірми незадоволені чимало містян. Вони зробили стик старої ліньовки і до нього добили цей кусочок металічного листика. То есть с этого стыка, получается, все равно течет вода и все равно в то же самое место. Это во-первых. Во-вторых, они его добили на маленькие гвоздики, которые не позагинали. Какой-либо снег, что-то еще. Эти гвоздики с этим листиком, кусочком металла, он просто успешно упадет. Хоча б раз просто прийшли і зробили від А до Я. Дивну оцінку підприємство отримало і від міського голови. Відверто казати, от моя оцінка, то між твердою трійкою і 4 з мінусом. Тобто робота не провалена, це вже є факт. Наскільки об'єктивно можна її робити краще за того ресурсу, тієї фактично тих тарифів, чесно кажучи, думаю, що навряд чи. Натяк зрозумілий, треба піднімати тарифи для населення. Потім на нараді звітував голова Деснянської у місті Чернігові ради Володимир Грецький, який розповів про соціальні аспекти захисту дітей, що проживають на підвідомчій цій раді території. В районі міста ради цим питанням опікується служба у справах дітей. Повноваження служби не дублюються підрозділами міської ради. В Деснянському районі проживає 24 тисячі дітей. Служба у справах дітей забезпечує реалізацію державної політики з питань соціального захисту дітей і запобігання дитячої бездоглядності та безпритульності, вчинення дітьми правопорушень. Основні проблеми – це соціальний захист дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В Деснянському районі таких майже 300. Наостанок наради перепало на горіх і начальнику КП АТП-2528 Леоніду Сахневичу. І ще одне таке прибирання. Ви шукаєте собі роботу іншу. Ви почули мене? Значить, те, що робиться в місті, і те, що робилося в місті, це неподобство. Маючи таку кількість техніки і так далі. Далі, я вам, як керівнику, кажу при всіх, якщо я вам зателефонував і сказав прийти на роботу вночі, то ви взули тапки і пішли на роботу. А не ви мені розказуєте вранці, що ви, скільки ви там ви прийшли і що ви там робили. Я був з вашими людьми, з вашими підлеглими вночі. Коли падав сніг, а ви спали собі. Також міський голова подякував своїм підлеглим, які доблесно відбивалися від критики громадськості на слуханнях з приводу реконструкції валу та алеї героїв. Мер висловив своє задоволення слуханнями, які по факту не відбулися і були розкритиковані громадою, і заявив, що ультиматумів не стерпить. Натомість не забув повторити вже заїжджену мантру про відкритість і прозорість. Ми відкриті є, і я прошу активістів всіх з конструктивними пропозиціями. У нас є можливість в рамках існуючого проєкту зробити коригування, значить, навіть якщо вони потягнуть там певні, скажімо, наслідки зміни кошторису. Отже, як бачимо, крапка в даному питанні не поставлена, і цілком вірогідно, що вартість проєкту з 29 мільйонів гривень може зрости. Все залежить від того, які активісти і які пропонуватимуть ідеї.